Є заклади прокляті. Мені здається, що нас вже піндалюють так, що кип'єсть. Да? Коронавірус піндальнув, війна одна піндальнула, війна повномасштабна піндальнула. Які ж ти? Ще ти піндалів чекаєш? Асоціюють нас як інфоциган. Собор ідеш священника, вибираєш, щоб він освятив це місце. Тільки раз. Айтішники. Айтішники, так. Да. Вітаю усіх глядачів. Сьогодні говоримо про маркетинг. В гостях у нас маркетолог Луцький, керівник агенції «Партизан» Микола Жичук. Привіт. Привіт. Микола, коли ти з'являєшся у новій компанії, нові друзі, як ти представляєшся? Я представляюся як маркетинг-директор агенції «Партизан». Я не керівник. Я один з керівників. Представляюся як маркетолог. Це такий ярличок, який на себе вішаємо. От справді, ти кажеш про ярличок. Я пам'ятаю, роки 3-4 тому було круто називати себе маркетологом. Зараз, коли я, наприклад, кажу, я маркетолог, то в мене якось це питання тригерить. Тому що на ринку розвелося дуже багато спеціалістів і асоціюють нас як інфоциган. От мені, якщо говорити про сьогоднішній ринок, що потрібно знати маркетологу для того, щоб бути успішним на ринку? Ну, давай я дам відповідь на першу частину. Да, маркетолог – це такий ярлик. І ну, це як деколи бувають, приходять до айтішника, кажуть, ти ж айтішник, переустанови мені Windows. Ти маркетолог, там, замов візитки. Ну, насправді маркетинг – це набагато ширше питання. І справді багато є спеціалістів, які називаються маркетологами. Наші волинські вузи випускають маркетологів. Але коли реально ти хочеш, тобі потрібен на роботу спеціаліст, який справді буде виконувати задачу, то виходить, що на ринку не так вже й багато справжніх маркетологів. Тому питання таке дискусійне, і насправді хороших спеціалістів мало. І щоб стати хорошим спеціалістом, відповідь на твоє питання, скажу, що треба одна єдина штука – це досвід. Погоджуюся. Ти комерційний директор чи керівник, як правильно? Маркетинг-директор. Маркетинг-директор. І, ну, грубо кажучи, начальник. І маєш собі можливість вибрати ті процеси, від яких ти кайфуєш. От ти як спеціаліст в процесах, що любиш сам робити? Насправді, вибір в мене невеликий, тому що ти закриваєш різні аспекти роботи бізнесу, і ти, є такі моменти, які ти не можеш доручити іншим колегам, а ти їх сам на себе береш. Тому вибір у мене невеликий, є задачі і треба їх вирішувати. Насправді, що я люблю робити, в чому я сильний, ну це, напевно, аналітика і креатив. Я працюю, особисто я люблю працювати, напевно, не стільки навіть з зображенням, як з текстом, словом. І десь ми схожі, можливо, з журналістами. Тому текст, аналітика, от. Про себе скажу, я зараз просто балдею від нейромережі Midjourney. Я можу годинами сидіти і генерувати ці креативні картинки, отримую від того велике задоволення. Да, я доповню. Ми перший місяць, коли вона вийшла, ми її купили, потестили, там деякі креативи зробили в ній. Тобто, ну, АІ працює в тому числі на маркетинг. Для агенції «Партизан» TikTok – це не канал продажу, це канал комунікації. Тобто це одна з тих точок контакту, де до нас дотикаються наші цільові аудиторії. Я зараз дуже розумними словами це розказав, але насправді як це працює. TikTok ми ведемо професійно. Ми є агенція, яка веде для деяких клієнтів комплексний SMM. І TikTok – це для декого частина повноцінної комунікаційної стратегії. Знову, перехожу на якісь розумні слова, буду простіше. Давай будемо експертами, окей. Ну, ми є експертами. Да. Насправді, як це відбувається? Соцмережі – це для нас важливо, ми це розуміємо.
У нас над соцмережами нашими корпоративними працює ціла команда наших, так сказати, креативного персоналу. Кожного місяця ми зустрічаємося, нарада призначена там в Google календарі, збираються люди, ми виділяємо час, ми розписуємо контент-план на місяць по постах, по сторісах, по тіктоках, по рілсах, і це все потім люди вже реалізують. І за певний пост, за певний контент відповідає певна людина. Допустимо, ми взяли участь там на цьому тижні в виставці, в конференції, там про підсумки пише та людина, яка там її відвідала. Про TikTok відповідає там інша людина, яка пише сценарії, домовляється про зйомку. І по кожному аспекту так, таким чином, таким алгоритмом це працює. Є думка, що TikTok – це якась дитяча розважальна нейромережа. Твоя думка, в TikTok-ові є реальні великі чеки, платоспроможна доросла аудиторія? Однозначно є. Якщо кілька років тому TikTok сприймався такі, ай, там сидять тінейджери, якісь хіпстери дивляться ці відео, зараз ми зрозуміли, що TikTok для певних наших замовників є релевантною аудиторією. Окрім цього, там є великий плюс. Ми всі знаємо, що нейромережі, вони хитро придумані, я підберу таке слово. І алгоритми TikTok можуть вивести твоє відео, якщо воно справді з ідеєю, воно креативне, воно класне, воно дасть тобі, може дати просто більше 100 тисяч переглядів, ось так, за рахунок ідеї контенту. Тому для деяких бізнесів, особливо FMCG, Fast Moving Consumer Goods, ну, я говорю про продукти, напої, ось таке, там воно залітає і показує себе з дуже хорошої сторони. Якщо ми візьмемо ціну одного контакта, припустимо, в нас є якийсь там бюджет на місяць, ділимо його по соцмережах і ділимо кількість переглядів на ціну одного доторку в Тіктоці, то вона може бути найнижчою з усіх соцмереж. В тому його сила, в тому його прикол. До речі, хочу додати, особливо тим людям, які тільки починають вести TikTok. Як правило, алгоритми TikTok в перші ж відоси наливають найбільше трафіка. Дуже часто бачимо, тільки TikTok створив перших 2-3-10 відео, і там легесенько, якщо є креатив, класний, вилітають, можуть, і мільйон переглядів, і більше. Давай поговоримо про вашу команду. Хто працює в команді? Зараз в команді 24 чи 25 людей, я точно не пам'ятаю. Частина в нас хлопців є на фронті. До речі, в нас сьогодні, ми записуємося якого? 8 вересня. У нас сьогодні день іменинника, і двоє наших хлопців, які відпросилися з своїх частин, приїхали сюди, і ми ввечері сьогодні будемо в селі Боголюви грати в волейбольщик. Окей. Насправді, більш так про команду. У нас команда, у нас немає чіткої вертикальної ієрархії, як це в звичайних класичних командах. У нас дуже багато горизонтальних зв'язків між працівниками, і це нас більше наближує, напевно, ми схожі по управлінню не якийсь там завод стандартний, класичний, а на якусь айтішну компанію, типу якогось Netflix чи Google. Тому дуже багато таких горизонтальних зв'язків між командою. В команді є дизайнери графіки, в команді є SMM-ники, контентщики, проєктанти, 3D-дизайнери, експерти з торгового обладнання, взагалі з рітейлу. От так. Клієнти. Хто ваші клієнти? Не перечислити конкретні бренди, а цікавіше, що має мати клієнт перед тим, як звернутися до вас? Гроші. Ми не є благодійною організацією, ми бізнес. Ну, насправді, більшість наших клієнтів – це з України. Після 24 лютого в нас розширився перелік клієнтів з-за кордону. Ми маємо проєкти в Штатах, Нідерланди, Польща, Китай, Німеччина, Кіпр, інші країни, але все одно основна маса – це все-таки наші рідні українські бізнеса. Швидше за все, якщо взяти так загальний портрет клієнта, це
середній бізнес, або стартапи, які чітко розуміють, що таке маркетинг і що він помічний. Ось таке гарне слово. Тому їм потрібен якісний дизайн, якісний брендинг, якісне просування. Ось такі клієнти приходять до нас і розуміють, що вони мають отримати врешті в результаті. Я хотів би доповнити. Мені здається, що на моменті, коли звертаєшся в маркетинг, треба краще попрацювати над продуктом. Дуже часто от клієнти звертаються, не маючи продукту, але от вони вже хочуть заказамовувати перше місце в Гуглі, рекламу. До речі, як ти до цього ставишся? От приходить моделюємо ситуацію. Приходить клієнт і каже: "Я хочу замовити рекламу, хочу бути першим в Гуглі". А ти як маркетолог відчуваєш, що не продукт не готовий і бюджети зовсім не ті. Що робити в таких випадках? Взяти гроші, виконати замовлення клієнта, в результаті отримати хейт, чи краще все ж таки відмовитись від клієнта? Хороше питання. І така ситуація досить часто трапляється. Заходить замовник. Ми намагаємося працювати з такими кейсами в порядку інтерв'ю, брифінгу. Намагаємося запросити і поговорити. І коли людина розказує про свій продукт, про свій проєкт, ми розуміємо, можемо змоделювати з досвіду результат. Чи ми зможемо допомогти їй, чи не зможемо? І якщо така людина приходить, і ми бачимо, що від наших послуг толку не буде, ми кажемо: "Сорі, ми за це не беремося, ви можете зробити, ну, в порядку консультації, там, сказати, попрацювати над тим, над продуктом, над упаковкою, в кожного свої, там, болячки". І в більшості випадків таких ми відмовляємося. Тому що для нас важливіше зберегти за собою гарну репутацію, ми є експертами, ми надаємо якісні послуги, і якщо ці послуги не зайшли, відповідно, по сарафанному радіо піде інформація, що от вони зробили, а толку ніякого. Тому ми намагаємося працювати з такими проєктами, де ми бачимо, що від наших послуг буде результат. І всім іншим також раджу так робити. От, до речі, от порада молодим маркетологам. Ви агенція, у вас є ресурси, ви можете спілкуватися з клієнтом на рівні. А якщо ти фрілансер, і ти впевнений в тому, що роботу зробив якісно, а клієнт не розраховується. От молодим маркетологам що робити? Бити морду, йди в суд. Чи все ж перегорнути сторінку, йти далі, і надалі думати, краще вибирати з партнерів по бізнесу? Також дуже типова ситуація, мені здається, і, напевно, кожен, хто працює в бізнесі, стикався, коли робив свої перші замовлення, перші проекти з такою ситуацією. Це залежить від людини. Перше, що я пораджу, це працювати з договором і з передоплатою. Правильно. Передоплата – найкраща гарантія. У нас був, ну, буквально недавно кейс, одна компанія, не буду називати, пов'язана з... Не буду навіть галузь називати, але скажу, приходить людина, каже, хоче замовити у вас послуги дизайну. Я кажу: "Ось такий-то прайс за таку-то роботу, передоплата 50%, щоб почати роботу". І вони такі: "А ми не готові платити за те, що ми поки що не бачимо". А я апелюю: "А як же ж ви от на Різєці замовляєте товар, там кидаєте якусь там предоплату, ну не на Різєці, на будь-якому іншому там маркетплейсі чи не тільки, і тільки потім там доплачуєте". І ми сказали: "Ну, сорі, чуваки, шукайте когось іншого, шукайте фрілансера, який, як ти сказав, от буде їм мозок виносити, тож ніж вони йому". Клієнту можна, от з попереднього питання, клієнту можна обіцяти результат? Якщо так, то в яких випадках? Важко спрогнозувати от так, що таке результат. От ти погоджуєшся, да? Завжди, коли замовляють маркетинг, ти робиш гарну презентацію, розповідаєш, що ти будеш робити, а в кінці питають: "А що ми отримаємо?" Оцей результат. Як от з цим моментом боротися? Давай розкладемо це по полицях. Да. У нас от кілька напрямків. Припустимо, замовник прийшов за брендингом. Він хоче там чи перебрендувати свій бізнес, чи розробити новий якийсь проект, новий бренд. Тут ми кажемо, що в результаті ви отримуєте там логотип, логобук, якісь фірмові кольори, фірмові шрифти, брендбук. І тут ясно, ми можемо це поміряти і зробити це там додатком до договору, специфікацію, чи там ми поставляємо обладнання на якийсь магазин. Тут все просто. Вроді би ці речі, які з одної сторони там ми можемо пощупати, тут ми можемо описати, це good.
Але насправді ти правий, дуже багато клієнтів, замовників приходять з бізнес-задачею. І тому ми, коли брифуємо, ми питаємо, а яка у вас бізнес-задача? Що ми повинні досягти? І тут вже клієнт розкривається, і йому насправді, по великому рахунку, не потрібен там якийсь логотип, там, чи стелаж, чи сторінка в соцмережах. А йому треба, щоб його бренд пізнавали, щоб він був яскравий, щоб його, про нього чули, його бачили. Йому потрібна яскрава упаковка, йому потрібні ті речі, які будуть продавати, чи відрізняти його від конкурентів на полиці. І це йому допомагає його реалізовувати його бізнес-задачі. Там, наростити продажі, зайняти долю ринку. І це вже в залежності від кейсу. Тому за рахунок цього інструментарію ми намагаємося виконати його бізнес-задачу. І це можна повернутися до попереднього запитання твого, що ми бачимо в кінці, який результат. Отак. В сучасному бізнесі, особливо якщо говоримо про малий середній бізнес, кожен керівник є маленький маркетолог. Да? І в підприємці є завжди три варіанти: взяти фрілансера, взяти когось на роботу інхаус або ж найняти агенцію. От дай кілька порад, як малому середньому бізнесу витратити свої кошти на маркетинг ефективно. В першу чергу потрібно розписати задачі, можливо, там в вигляді посадової інструкції, можливо, якогось Google Doc, що має зробити маркетолог і взагалі маркетинг. Це питання, там, можливо, якщо взяти глобальніше там маркетингова стратегія, але насправді, якщо це невеликий бізнес, ці всі відповіді на такі питання є в голові в керівника. Якщо взяти, розписати, що потрібно, ти вже бачиш цей список, ага, в мене там стільки-то задач. Потрібен такий-то, такий-то, такий-то спеціаліст. У нас по дизайну куча роботи, вона не складна, її може закрити там дизайнер середньої якості. Беремо інхаус там дизайнера, маркетолога, ця зв'язка буде працювати, решту віддаємо там на аутсорс. Якщо в мене там великий бізнес, більш розширені задачі, цей бізнес географічно поділений, там, чи команда десь віддалено працює, ну, дуже багато нюансів. Тут можна брати всі задачі по аутсорсу, мати одну людину, яка фактично буде виконувати функцію маркетинг-директора, і яка буде курірувати всі ці бізнеси. З одної сторони, наприклад, там Google-просування, з іншої SMM, таргет, дизайн, замовлення зовнішньої реклами, там, ТВ, радіо і так далі. І це все зводити в купу. Якщо потрібно пропрацювання більш високого рівня, якщо вже бізнес вийшов на певний етап, тут виправдано працювати з агенцією. Агенція, які переваги агенції? Ти приходиш, в тебе є один фактично аккаунт-менеджер, який з тобою спілкується. В агенції працюють спеціалісти різного профілю: копірайтер, фотограф, дизайнер. І агенція, як одна особа, юридична, не юридична, несе відповідальність за результат. Так, знову ж повертаючись до нашої розмови, результат буде маркетинг, це ж така магія. Ми можемо сказати, що гіпотетично це так. Але практично воно виходить там по одному, ми десь коректуємо, міняємо, отримуємо щось інше, і іноді так насправді виходить. Тому це така меджик. Тому агенція виправдана, коли різнопланові задачі, потрібно глибоке пропрацювання і потрібна справді експертність. СММщики. Це у мене окремий пункт взагалі. Не тільки в тебе. Скажи, будь ласка, скільки стоїть реальний СММ? Якщо говорити... А ти тепер розкажи мені, що таке реальний СММ? Коли ми говоримо про концепцію, той самий маркетинг в СММ, меседжі, створення креативів, відео, фото, текстів, оформлення. Хороше питання. Насправді... Вибач, я доб'ю цей вопрос, тому що коли приходять клієнти, вони взагалі не, кажуть, мені потрібно SMM, щоб ввели соцмережі. І на ринку на сьогоднішній день від 2000 гривень до 1000 доларів. От і де, як пояснити? Де золота середина? Як виставити це? Але ми ж з тобою, продажники, наше завдання – заробляти гроші і продати продукт. От як знайти ту золоту середину і пояснити, скільки коштує реально ця послуга? Щоб вона була ефективною.
Взагалі в SMM, що входить з точки зору? Ну, от ми надаємо послуги SMM. Що туди входить? Це перше, це аналітика. Ми аналізуємо, якщо є існуючі сторінки замовника, ми аналізуємо конкурентів, аналізуємо цільову аудиторію, аналізуємо ринок. Від цього далі готується стратегія. Стратегія – це такий документ, де прописано, де ми будемо комунікувати, як ми будемо комунікувати, якими словами чи тоном ми це будемо доносити, якими приблизно візуалами, там, чи дизайнами, чи іншими видами контенту. І тоді тільки починається, як ти кажеш, реальне просування. Що входить в реальне просування в соцмережах? Це підготовка контент-плану, це підготовка самого контенту, швидше за все це формат графіка чи відео, це сторіси, пости, це вибори різних соцмереж. Для кожного бізнесу релевантним може бути там в одного TikTok, в іншого LinkedIn, в третього Insta, в четвертого Facebook, а в когось там зв'язки. І реальним це ще співпраця з лідерами думок, з блогерами, з експертами якимись, і це таргет. І цей от, весь борщик, це є реальний SMM. Ми дивимося на клієнта і на його задачі. Якщо йому потрібно просто бути присутнім там в інфополі, видавати там яскравий контент, це одна задача. Якщо йому потрібно там охопити Західну Україну, і щоб кожен другий про нього знав, це зовсім інше. І там, якщо в першому варіанті акцент буде на контент-мейкінг, то в другому варіанті це на правильний таргет і донесення там одного умовно там якогось відосика, який повинен покрити от все оце неоране поле. До речі, от цікаве питання. Я завжди змінюю думку сам собі. Запускається сторінка в Інстаграмі або в Фейсбуці. Є певний бюджет, так? Куди краще сконцентрувати фінанси? В таргет, платну рекламу Фейсбук, Інстаграм, чи все ж таки плотніше працювати з блогерами, з лідерами думок? Все залежить від продукту і від тої аудиторії, де вона. Я думаю, що тут повинен бути цей баланс. І якраз досвідчений маркетолог, досвідчений SMM-ник, він знає, що потрібно десь там трошки інвестувати, десь там, і от правильно розділити цей бюджет. Знаєш, коли печально? Коли цього бюджету немає. От про що я кажу, коли зовсім бюджету немає, виділяють там умовно там 300-400 гривень на місто Луцьк, на рекламу, то гроші зливаються. Так, просто зливаються. І ти отримуєш перегляди, отримуєш лайки, а люди чомусь з перших місяців чекають ліди. І мені здається, що от на старті, коли запускається сторінка, от краще попрацювати з блогерами, щоб вони розказали про цю всю історію, отримати якусь аудиторію, а потім вже з нею працювати. Ну, насправді, я доповню, по конверсія з тих лідів, які приходять від блогерів, ну, звичайно, це в залежності від бізнесу, продукту, так само, але зазвичай вища, ніж просто з платної, банальної таргетової реклами. Люди вірять людям. SMM, продовжувати історію, моделюємо ситуацію, заклади, да? У кожного мужика є бажання відкрити, тайне бажання внутрішнє відкрити власний заклад. Навіть якщо він каже, що я цього не хочу, рано чи пізно ця мисль з'являється. Можна це зробити в себе в офісі. Закладів дуже багато, є успішні, є неуспішні. Моделюємо ситуацію. Є заклад, існує 2-3 роки, люди в заклад не ходять. Треба замовити рекламу, як правильно, це SMM. Питання, от, чи можна затягнути рекламою в заклад? Можна. Тільки раз. Людина прийде, скаже, ну, носом покрутить і більше не прийде. Насправді рекламою можна продати людині щось один раз. Якщо продукт поганий, точніше не то, що поганий, якщо продукт не відповідає очікуванням, то людина далі туди не буде ходити. Я б в такому випадку, в такому кейсі, як ти описав, робив би наступним чином. Я б спочатку провів аналіз, що не так з цим закладом, чому люди не ходять. Та просто на місці власника банально би вийшов в торговий зал, чи там, де посадка, і поспілкувався, половив людей на вулиці. Це
в маркетингу називається маркетингова там, аналітика, але це ну, банальні прості речі, які можна реалізовувати своїм силами. Є заклади прокляті, от там є і... Там є і смачна кухня, і класний інтер'єр. Ну от як ти опишеш з точки зору маркетингу атмосферу? Да? От людям не хочеться там сидіти. Ну, береш в собор, йдеш священника, визиваєш, щоб він освятив це місце. Да, ну ти ж я не будемо називати заклади, і ребрендінг, і кухню міняли, і а люди не йдуть, і кінець історії. Ну, місце прокляте. Ну, насправді в Хориці місце рішає, це прям і в ретейлі, і в Хориці місце, це локація рішає. Погоджуюсь з тобою. В мене грає економічний патріотизм, коли я чую, що люди заробляють і працюють за кордоном. Це гроші, які приходять в країну, в валюті, це прекрасно. Ви працюєте з багатьма країнами, тобто розкажи про своїх клієнтів і дай якісь поради, як шукати клієнтів за кордоном. Хотіли, ну, насправді не так багато кейсів за кордоном, як би хотілося. Ми продовжуємо працювати над тим, як розширювати свою клієнтську базу по експортних напрямках, можна так сказати. Я поділюся нашим досвідом, де ми шукаємо своїх клієнтів. У нас одна з наших аудиторій – це ритейл, і ми беремо участь в різних івентах, виставках, в тому числі за кордоном. Так, я знаю, що зараз проблема там виїхати за кордон, але, ну, наприклад, цього року ми брали участь в одній виставці в Німеччині, виставка Євро-шоп, де сконцентрований там всесвітній ритейл. І ми у межах українського стенду туди поїхали, там спілкувалися з потенційними замовниками. Зараз, через місяць, я надіюся, ми будемо брати участь в іншій виставці, яка буде відбуватися в країнах Балтії. Там будемо намагатися отримати клієнтів. Насправді, чи не найкращий спосіб отримати клієнтів – це сарафанне радіо, коли тебе рекомендують іншим. І багато з наших клієнтів зайшло до нас, коли їм друзі, знайомі, партнери порекомендували, що ця агенція, да, вони Ukraine-based, вони можуть там закрити вашу задачу. Бувають зовсім по-іншому. Одне з замовлень нам прийшло через Instagram. Дівчина, яка є власницею кафе у Львові, на Манхеттені, прямо в центрі міста, вона за нами слідкувала, і вона дійшла до того, що їй потрібно ребрендинг, редизайн, зміна ось цього кафе, дизайну, інтер'єру. І вона до нас написала, каже, я знаю, що ви українська компанія, яка працює з 3D-проектами, з концептами, мені потрібно от такі зміни. І з моєї сторони це ніби як підтримка Україні, що я профінансую цей проект, гроші підуть в Україну, і таким чином я підтримую Україну. Навіть отак заходять проекти. Але насправді шляхів, мені здається, є багато, і для кожного бізнесу вони... різні. Є різні біржі, різні платформи, де фрілансери можуть іти, пробувати там на Upwork якісь робити акаунти, себе пропонувати, продавати, набивати портфоліо, що немаловажно. Все залежить, it depends, як кажуть англічани, від ситуації. Тому в кожного свій шлях. Існує думка, так кажуть айтішники, що з клієнтом за кордоном працювати легше, ніж з нашими клієнтами. Наш клієнт дає завдання, зробіть хорошо, нема чітких прописаних планів, а от там більш чіткіше договір, все по порядку і з розрахунком простіше. Насправді не погоджуся. І за кордоном, і в Україні є різні типи компаній. Хтось там на початку свого розвитку, і це така більш деструктивна, можливо, ситуація, де там співпрацюєш напряму з власником. А є і в Україні дуже системні компанії. Ну, наприклад, у нас був кейс співпраці з Сільпо, розробка магазину, де просто тобі ти завантажуєш з Google Docs такий список, що ти маєш зробити, все чітко прописано по пунктах, по часових термінах, по тому, що ти можеш розказувати, що не можеш, і якщо розкажеш, скільки нирок треба продати, щоб
виплатити там якісь штрафні санкції. Тому все залежить від компанії, і от такі системні компанії є як і на українському ринку, так і на міжнародному. І так само на міжнародному ринку є і маленькі, і невеликі бізнеса, і в Україні є невеликі, маленькі бізнеса. Тому ситуація різна. Маленьку ремарочку скажу. Мені здається, що от в країні не вистачає якихось хабів, які би представляли наше IT, наш маркетинг, тобто наш мозок, який ми можемо продавати за кордон. Це я так особисто від себе. Нейромережі хочу поговорити. Це хайп на сьогоднішній день? Чи реальні інструменти, які ви використовуєте? Якщо так, от, наприклад, там ChatGPT, Midjourney, Runway, що юзаєте у себе в агенції? Давай я прокоментую твій коментар щодо хабів. Ну, насправді, хотілося б так їх більше, але робота йде. В Україні з'являються якісь кльові штуки, там, починаючи від Unit City, закінчуючи Дія бізнес, і тому воно степ-бай-степ десь рухається. І насправді ми будемо тільки вболівати з тобою за те, щоб їх з'являлося більше. І от такі наші розмови, можливо, когось надихнуть робити схожі проекти, кооперуватися, тому що в кооперації сила. Переходимо до нейромереж. Давай я на мою ремарку, я далі скажу. Мені здається, що бар'єр якийсь просто існує, він в мене присутній. Туди дзвонити, туди себе пропонувати, от морально складно. Мені здається, що не вистачає якогось волшебного пендаля для того, щоб ця тема швидше і краще полетіла. Мені здається, що нас вже пендалюють так, що кип'єсть. Да? Коронавірус пендальнув, війна одна пендальнула, війна повномасштабна пендальнула. Які ж ще ти пендалів чекаєш, щоб щось зробити? Да, окей. Давай не будемо далі. Да. Нейромережі. Хто, може, наступний пендалі від них отримаємо. Так. Да, ти вже задав питання. Що юзаєте в себе в конторі? ChatGPT і Midjourney. ChatGPT і Midjourney. ChatGPT, певно, SMM юзає, плани, ідеї, назви, меседжі. Робота з текстом, навіть я юзаю, я деколи пишу, мені помічне. Ми пробуємо навіть код іноді писати з ChatGPT, іноді класні рішення підказує. Ну, айтішники кажуть, що говно. Чи рішення? Мемів дуже багато на рахунок ChatGPT, як будівельники будують будинки, там кирпичі, бетон, вверх до гори, і потім будинок весь розвалюється. Ну, то в нашій роботі, в принципі, так само. Якщо, ну, я не вірю, що там... Ніхто не замінить. Я не вірю, що нейромережі замінять людей. Вони їх тільки можуть пришвидшити, дати ідеї і так далі. Так, це як інструмент, який ти береш, як будівельник бере там майстерок і перфоратор, і вони допомагають робити там отвори чи штукатурку класти. Так само нейромережі нам допомагають працювати з певними матеріями. Ті матерії, з якими ми працюємо, це текст, графіка, психологія взагалі. Справді, да, це джерело ідей. Це наші помічники. От тобі, як маркетологу, ти ніколи не фантазував на тему, якої нейромережі не вистачає, якої б вона за тебе вирішувала завдання? Розкажи, про що ти фантазував спочатку, а я тим часом подумаю. Я дуже багато працюю зараз з відео, і от тут реально прорив в цій темі. Можна робити цілі повноцінні міні-мультики з допомогою нейромереж. І от вони дуже сильно зараз розвиваються. Є така нейромережа Kyber і Runway. Дуже рад, що хто не цікавиться цим, їх спробувати. От реально цілі мультики можна робити. І от мені хотілося б, щоб тема створення нейромережними відео, вона розвивалася. Тут дає дуже багато можливостей створювати YouTube-канали, креативи. Ну і навколо цього є певні гроші. Далі у мене складна тема, складне питання, але Давай я скажу про свою. А, ти придумав? Да. Там, топ-топ нейромережу. Я б хотів, щоб вона спілкувалася з клієнтами, брала замовлення, заставляла їх оплачувати рахунки, вела з ними комунікацію і, бляха, вертала податкові накладні і акти економікробіту.
А я сидів і нічого не робив. Я би цю ідею мережу поділив би пополам. Я би брав би за удатки, а вона щоб вибувала решту грошей. Пустоплату. Пустоплату, так. Да. Я думаю, будь-який бізнес таку нейромережу би собі. Маркетинг, війна, меседжі. Дуже багато іде хейта навколо різних рекламних кампаній. Існують такі заклади розважальні. Існують ресторани, дискотеки також в великих містах нікуди не ділися. Де межа? Як правильно давати меседжі, як взагалі війна вплинула на меседжі в маркетингу? Війна однозначно вплинула, причому вплинула і в 2014 році, і цей вплив посилився після 24 лютого. Ну, він прям поміняв для деяких брендів комунікаційну стратегію. І ми зараз це відчуваємо, заходячи там в соцмережі. Хто дивиться телевізор, також там помічає, як це ламається. Так, межа є. В кожного вона своя і вона так рухається. Ті бізнеси, в кого комунікація більш, можливо, така була яскрава, неоднозначна, тих межа десь посунута сюди. Хтось більш консервативний і веде таку більш класичну комунікацію, ця межа ось тут. Тому все залежить від бізнесу. Але насправді є кейси, де показується, що можна вибрати правильний баланс і правильні інструменти. Ну, я от наведу буквально приклад. У нас через кілька днів в Луцьку відкривається перший заклад там, «Країна мрій». Це дитячі величезні розважальні комплекси. От вони заходять в Луцьк і як вони комунікували після війни, після початку повномасштабного вторгнення, вони зробили комунікацію на своєму продукті, що вони пропонують для переселенців безкоштовно, щоб їхні діти могли відпочивати в їхніх комплексах. Для переселенців, для дітей військовослужбовців, в них там більше 30% дітей от туди от потрапляють саме так, щоб ці діти швидше за все так туди не потрапили. І вони комунікацію строять на цьому. Вони і до повномасштабного вторгнення казали, що ми запрошуємо там з дитячих будинків, з інтернатів, з неповних сімей і так далі. І будують на цьому класний кейс, класна комунікація. Хтось бере там український прапор і пса патрона і б'є себе в груди. Це, мені здається, не сама вдала штука. 100%. От є межа, там, коли ти рекламуєш дискотеку і діджея, і так само є межа у використанні патріотизму в своєму маркетингу, в своїй рекламі. Так. Да. Якщо ти зробиш упаковочку, там український прапор поставиш, ну не факт, що зараз воно спрацює, якщо в тебе немає ще якогось підтвердження. Якщо ти з цього продукту там по гривні там не скидаєшся на дрони чи автомобіль для ЗСУ, чи певні от такі речі. І ми розуміємо, що люди швидше довіряться і виберуть той бренд, якого є оця соціальна корпоративна відповідальність, які підтримують наших захисників, які роблять якісь соціальні проєкти, ніж ті, які мовчать або там не розказують про це. Але межа, ти правий, важлива. Не переборщувати, не треба цієї шароварщини. Завершити будемо розмову. Я на кінець хотів би, щоб ти якийсь подарунок нашим глядачам зробив. Давай консультацію за кращий коментар. Давайте. За кращий коментар. На якій платформі вийде це? YouTube. На YouTube. Давай на YouTube. За кращий коментар. Коментар має бути більше 4 слів, правильно? Він має бути про маркетинг. Він має про маркетинг. Він має бути позитивний про нас. Ну, ні, можна і не тільки позитивний, ладно. Тобто, якщо б ваш... Ні, за автора самого кращого коментаря, годинна безкоштовна презентація маркетинг-директора агенції «Партизан» по маркетингу, бізнесу, просуванню, розвитку, зважаючи на мій бекграунд, можемо поговорити, поспілкуватися. Подарунок.
Шановні глядачі, в гостях у нас був Микола Жичук, керівник агенції «Партизан», луцький маркетолог. Залишайте коментарі під цим відео, отримуєте безкоштовну консультацію, підписуйтесь на нас, донатьте на ЗСУ, заробляйте гроші. До зустрічі. Бай-бай. Бай-бай. Тобі сподобалось? Так, да, супер. Мені не вистачало тобі скоря. І кальяна. І кальяна, щоб тут стояло. Вот. Царь, царь.